У селі Свято-Петрівське Києво-Святошинського району батькам-вихователям Андрію та Ірині Чеботарьовим вручили ключі від нової оселі. Тепер тут буде дитячий будинок сімейного типу для 6 вихованців. Раніше всі вони щасливо жили у Краснодоні Луганської області. Проте у 2014 році, після початку військових дій, покинули окуповане місто. В нашому місті було вже небезпечно знаходитися, бо почали стріляти, було дуже страшно. І старші діти дуже хвилювались, маленькі боялися. І ми були вимушені переїхати сюди. Ми вважали, що це на короткий час, мабуть, на 2 тижні. Але йшов час і нічого не змінювалося. Деякий час родина тулилася в гуртожитку для переселенців. Згодом їх прихистив директор міжнародної благодійної фундації «Отче Дім» Роман Корнійко. Благодійники дбали про родину та допомагали у оформленні нового житла. Я був більш таким зв'язуючою ланкою між облдержадміністрацією, райдержадміністрацією, сільською радою і безпосередньо самою цією сім'єю. І координуючи, допомагають, щоб ніде не відбулося ніякого збою. Привітав родину з новосіллям і голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Терещук. На його думку, саме будинок сімейного типу дозволяє створити всі умови для гармонійного виховання дітей. Сьогодні сім'я, яку ми бачимо, вона щаслива, тому що держава дбає про неї. Кошти на придбання дитячого будинку виділили із державного бюджету. З моменту надходження грошей і аж до новосілля особисто опікала будівництво та оснащення нового помешкання голова Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова. В минулому році було фінансування, виділили, потім ремонт, дах ремонтували ще, ну, тобто меблі закуповували, тобто десь близько року тривала вся процедура. Треба намагатися зараз в такий період, коли країна перебуває в стадії війни неоголошеної, наших дітей намагатися обмежити в доступі до цієї негативної інформації, зберегти їхнє дитинство. Чи не найбільше новому помешканню зраділи наймолодші новосели? Дуже класні і я дуже радий про це. І хвилююсь дуже. Будиночок дуже сподобався. Але приємні сюрпризи того дня на цьому не закінчилися. Валерія Савченко хоча й втратила батьків, але не лишилася наодинці зі своєю бідою. З державного бюджету виділили кошти на придбання її квартири. А пані Мирослава Смірнова вручила дівчинці сертифікат на 150 тисяч гривень для проведення ремонту. Я рада, я ніколи не думала, що в мене буде квартира. Це таке було в пределах моєї мечти. За словами Свято-Петрівського сільського голови Антона Овсієнка, і його односельці готові долучитися до благодійності. На минулій сесії сільської ради було виділено землю для забезпечення житлом родин, у яких є прийомні діти-інваліди. Реалізацію цього проекту розпочнуть вже в наступному році. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».